Далі наш матеріал з рубрики «Україна, за яку ми боремося». Блогерка Валерія Микульська знову розповідатиме про нашу багату на чарівні місця і щирих людей країну. Давайте подивимося. Фури з гуманітарною допомогою, сортування, відправка по інших регіонах, зустріч делегацій, безкінечний транзит переселенців, допомога із будь-якого питання, релокація бізнесу. Все сьогодення Закарпаття вмістилося в одне ось таке значуще для країни речення. І в ці кадри. Йому, як і більшості західних регіонів, довелося критично швидко переформатувати все, що було до 24 лютого. Регіон, що досі вів переважно туристичне життя, зміг швидко стати потужним транспортним, гуманітарним і соціальним хабом. Але, а вже ж Закарпаття залишилось і туристичним. Рушаємо туди прямо зараз. Закарпатська область розташувалася одночасно і в межах високих західних українських Карпат, і в затишній та подекуди навіть середземноморсько-теплій низовині. Тому, поволі просуваючись регіоном, можна зустріти кардинально різні ландшафти. А ще вона на 80% турботливо вкрита природою лісами. І а вже ж тут базується величезна кількість парків, заказників, пам'яток природи. Загалом їх близько 500. І приїжджаючи сюди, навіть якщо ви зберетесь обійти увагою природні локації, то вони вас самі знайдуть. Праліси, болота, гірські ріки та озера, скельні масиви. Якщо вести мову про Закарпаття, можна довго так іти і перелічувати усі природні принади. І а вже ж варто скласти окремий маршрут такими локаціями. Тож ви поки складайте, а я покажу вам дивовижної краси національний парк, в якому усе це поєдналося одразу. І обережно, ці краєвиди заворожують. Національний парк «Зачарований край» розкинувся в Іршавському районі. Це наймолодший із нацпарків Закарпаття. Але розмаїтий ландшафт його був сформований мільйони років тому. І занурюючись у його діброви, буквально можна зазирнути у минуле планети. А до всього ми з вами встигли на справжній осінній бал. Територія чарівного парку і справді магічно красива. І хоч це найменший нацпарк на Закарпатті, все одно чимала, більше 6000 гектарів. Тож тут зачаруватися і заблукати є де. Але для туристів тут уже прокладено 7 пішохідних маршрутів різної довжини, від кількох до півтора десятка кілометрів. Тож обирайте і увага на маркування. Стежки ведуть до найбільшого на Закарпатті торф'яного болота і бобрових угідь, живою долиною річки Іршавка. Я ж обрала найкоротший і популярний маршрут до Зачарованої долини. Власне, звідти родом і назва всього парку. Ну, дуже заманлива. І щоби не відволікатись та нічого не прогавити на маршруті, все ж вирішила зустрітись із парковим рейнджером. Далі Євген веде суцільним буковим лісом. Буки вкривають більш ніж 90% цього парку. І в його глибині, до слова, можна побачити знамениті праліси, що нині охороняються ЮНЕСКО, як всесвітнє природне насліддя. Євгене, я давно цікавлюсь темою пралісів і, власне, і запитую, і розпитую. Але я певна, і багато наших глядачів, та і от я не визначу, де ті самі праліси, чи це вже вони, і як взагалі орієнтуватись у букових лісах, яка їх особливість? На цих ділянках повинен проходити весь цикл зростання бука лісового. Власне, від молодого підроста, старовікових деревостанів до мертвої деревини. На території нашого парку залишились два невеликі кластери букових пралісів. Це нетронуті ділянки букового лісу, де взагалі не велося
ані лісогосподарські заходи, ну, взагалі жодного втручання зі сторони людини. А воно й не потрібне букам. Місцеві природоохоронці давно дивуються тому, як ці дерева і ліси самостійно і швидко відновлюються. І справді, просуваючись вглиб букових заростей, я теж розумію, що ці стрункі дерева, що так красиво скидають восени руде волосся, ростуть скрізь, де можна і, здавалось би, неможливо. Буки хоч такі височені, але від природи мають доволі слабку кореневу систему. Тому, в принципі, буревій може повалити їх, як фішки доміно. Але при цьому корені дуже пластичні. І дивіться, як атмосферно вони обвивають каміння. І варто сказати, не просте каміння. Чим глибше до парку, тим більше розуміння, що ми от уже на порозі тієї зачарованої долини. До речі, нагадаю вам, що це територія національного парку. І за порядком тут слідкують паркові доглядачі. Навіть такі класні чотирилапі. Тож не засмучуйте ні їх, ні природу. А краще дивіться по сторонах, бо ви уже крокуєте лавовими полями. Фантастичний світ вулканічного періоду. Це в точності про зачаровану долину. Усі ці скульптури, виліплені дощами і вітром, височіють на вулканічному хребті, що утворився тут понад 5 мільйонів років тому. Скелі заввишки від 20 до сотні метрів, але кожна має унікальні риси. І вже давно, як почесні старожили, зі своїми іменами. Тут і справді, ніби все застигло у часі. І яскраво відчувається якийсь особливий мікроклімат. Тож, збираючись на ці скелясті масиви, думаєш, як усе це лишилось і встояло до нашого часу. А справа в породі. У більшості ці глиби цілком складаються із кварцу. Я не геолог, але от фахівці кажуть, що монокварцити дуже стійкі до руйнування, майже не вивітрюються і не змиваються. Згори усе це нагадує величезну миску із соковитим салатом. Високі крони так охайно прикривають практично всю територію парку, і це насправді чаруюче видовище. Одна з найвищих панорамних точок і найтоповіших локацій парку, яку важко не помітити. Долина 100% виправдовує свою назву. Надто тепер восени – це не зачарований, це чаруючий край. І на верхівці цих древніх скель разом із вітром пронизує відчуття первісної людини і суцільного єднання з цим древнім ландшафтом. Високогір'я Карпат пронизане природною магією, киснем і неймовірними серпантинами найвищих доріг в Україні. А ще тут зо три десятка мальовничих перевалів. І більшість їх знаходиться саме в Закарпатті. Тому, їдучи у високі райони, тут просто неможливо не зупинитись. Один із моїх топ-оглядових – це Синевирський перевал. Гляньте. Звивиста дорога від нього веде до Синевирського національного природного парку, де розташоване найповноводніше високогірне озеро України. І якщо ви відпочиваєте у Міжгірському районі Закарпаття, напевно поїдете побачити. А дорогою просто мусите зробити зупинку в одному із наймиліших зоокуточків у Карпатах.
Ми вже на місці, я страшенно хвилююся, бо давно не бачились. Приїхала з гостинцями і нас уже зустрічають. Знаю, що зараз у цьому найбільшому в Європі вольєрі посеред Синевирського національного парку живе зо 30 таких бурих і клишоногих. Ох, привіт тобі! Центр реабілітації поділений на дві частини – огороджений ліс, де є все для нормального існування тварин, і карантин з вольєром та клітками для новачків. Шукати екскурсовода тут не варто. Тут їх немає, та й найкращі гіди – ті, що по той бік сітки. Але усе, що цікавить, можна запитати в зоологів-ведмежатника. Вони завжди на території цілодобово і всесезонно. Нас зустрічає директор парку пан Ярослав. Я, по-перше, надзвичайно рада бачити вас. По-друге, я завжди стикаюся з тим, що йду повз вольєр, бачу таблички, близько не підходити, але сама ніколи не можу відлипнути від тих вольєрів. Це настільки захопливе видовище і трохи завжди заздрю вашій роботі. Скільки зараз на території ведмежат? Зараз, на даний час, на Національному природному парку Синевир перебуває 32 бурих ведмедя. Із них більша кількість знаходиться в великому вольєрі, де вже адаптувалися. Почувається нормально, готується до зимової спячки. Хоча раніше ці ведмеді ніколи не залягали, тобто в них не було змоги. Тварина, яка прожила певний час в клітці, в малому просторі, звісно, що в незмозі була заснути, тому що її не давали, то часто будили. Тварина повинна уєдинитися, знайти собі тишу, щоб її ніхто не заважав, і тварина тоді засипає. У затишних барлогах вони можуть до 4 місяців. Надто солодко у сильні морози. Торік з усіх підопічних команди пана Ярослава заснула майже половина. І це прекрасний результат реабілітації, що ведмеді пройшли у парку. Тварина ніколи не знайома з природою, не знайома з іншими ведмедями. Тобто вона певний час перебувала на самоті і на природі, тобто провела все життя в клітці, на бетоні, в рішотках. І тварині треба певний час, щоб тварина адаптувалася до природи, до купання в басейнах, до знайомства з іншими ведмедями і, звісно, лікування. Тобто, якщо тварина прийшла в якомусь стані хворому там чи якісь вади психологічні. Вони усі відрізняються кольором хутра, розмірами і вдачею. Але у цьому місці їх об'єднує непоправне. Усі ці клишоногі були скривджені людиною з самого дитинства. Хтось усе своє життя провів у тісній клітці. Одну з таких показово виставили для туристів. Когось із велетнів вчили танцювати на розпеченій поверхні. Дехто був живим тренажером для натаскування псів. Страшно навіть говорити про це. Але тут вони поволі і під наглядом зоологів повертаються до природного життя. Якщо ви потрапите на процес годування у парку, вважайте, що ваше відвідання вдалося на 100%. Це дуже апетитний процес. Ось такий дорослий велетень за день з'їдає до 20 кілограмів їжі, а відчуває він її за декілька кілометрів. Тобто я вже давно ласий шматочок для нього. Ну, принесла гостинці, то вгощаю. Ох! Сьогодні у них в меню є риба, м'ясо, овочі і трави, що бурі самі вже збирають у великому вольєрі. А це зараз, ну, можна сказати, перекус. І навіть коли вони не голодні, ділитися ласощами не люблять.
такі кремезні, але дуже швидкі. Бурі-ведмеді за бажанням і на великих ділянках можуть розганятися до 50 кілометрів на годину. Але нападають дуже рідко, бо від природи неймовірно сором'язливі. Таке от активне та усамітнене природне життя на волі триває близько 25 років. А в гуманних умовах парку з доглядом ветеринара і, на секундочку, навіть стоматолога можуть жити удвічі більше. У дикій природі бурі-ведмеді зазвичай холостякують. І лише весною на початку літа шукають собі пару. Ненадовго. Тут у центрі все так само, але від цих коротких зустрічей вже є приємний результат. За час існування реабілітаційного центру плюс кілька шоколадних клишоногих малюків. Он один із них, і він уже підріс. До речі, ви знали, що ведмежата народжуються зовсім крихітними, трошки більше, ніж півкілограма. А ще як кошенята абсолютно сліпими. І щоб вижити у парку, за маму їм доведеться змагатися зі здоровенним самцем-кавалером. Тож це, певно, перше і останнє молоде покоління центру. Вони ніколи не будуть вільно бігати гірськими перевалами, бо рано чи пізно тягтимуться до домівок. Але отак, дрімаючи на схилах парку і граючи на публіку, ці хутряні здоровані працюють і виконують надважливу роботу. Вони реабілітують людей, навчають доброти, і це надовго карбується у спогадах. Як і закарпатські серпантини, якими хочеться мандрувати безкінечно. Згадалося, як у жовтні бійці Збройних сил України врятували ведмедя зі звільненого лиману на Донеччині. Він був зачинений у вольєрі, приватний зоопарк довго перебував під окупацією. Контуженого і знесиленого клишоногого доправили до волонтерів на Хмельниччині. Зараз він там реабілітується. Це все дивовижна Україна, за яку ми боремось і яку не маємо права втратити.